І зараз до нашого ефіру долучається Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента. Я вас вітаю, пане Михайле, слава Україні! Героям слава, доброго вечора. Щойно в ефірі в нас був сюжет про виключення країни-агресорки з Організації Об'єднаних Націй. І з нього добре зрозуміло, що завдання для наших українських дипломатів непросте досягти цієї цілі. Але ж, які є для цього інструменти вже наявні? Як цього добитися? І щоб люди зрозуміли, а що це взагалі дає, що ми так до цього прагнемо? Ну, давайте почнемо з останнього, для того, щоб було зрозуміло. Російська Федерація використовує міжнародні майданчики, і перш за все ООН, і перш за все Раду безпеки ООН, для того, щоб просувати свої наративи, свої тези про те, що вони мають право робити в тій чи іншій частині світу такі-то, такі-то діла. Ну, що ми бачимо, такі-то, такі-то справи вести. І використовують своє право вето для того, щоб блокувати питання до Російської Федерації. А навіщо ви це робите, порушуючи той чи інший формат міжнародного права? І вони використовували це постійно, починаючи там практично з середини 90-х, бо на початку 90-х Росія була дуже незграбною державою, вона пережила свої дві революції, ви пам'ятаєте, 91-го ВКЧП і 93-го року, після того формувалась якась там вертикаль управління, ну як ми бачимо, яка це вертикаль сьогодні, ми бачимо, що до демократії це не має ніякого відношення, і вони постійно з середини 90-х використовували право вето для того, щоб блокувати нормальні рішення. І таким чином переводити Раду безпеки ООН практично в ручний орган, да? Тобто який можна було там зловживати. От цього треба позбутися. Якщо ми хочемо, щоб міжнародне право домінувало, щоб між державами були певні правила відносин, щоб не можна було прийти, отак як зробив це Путін, да? Сидячи 23-го так в розвалочку, я сижу тут і всім погрожую, да? І таке інше, щоб цього не було, якраз і треба буде позбавити Росію у цього права вето і право використовувати міжнародні майданчики для просування своєї пропаганди як такої. Бо це, по суті, центри проросійського лобі, як з'ясувалось. Це перша складова. Друга складова щодо того, які в нас є інструменти. Тут декілька інструментів. По-перше, це консолідація зусиль демократичних країн, які мають не так обережно говорити, як це було до війни, що щось там Росія десь порушує, але ми про це будемо говорити неформально. А щоб вони формально подавали запити на інституцію, а для чого ви використовуєте Росію, чи для чого Росія використовує поза правилами оцей майданчик. Тобто, щоб були такі юридично мотивовані заяви від інших країн, членів того ж самого Організації Об'єднаних Націй. Це перша складова. Друга складова – це інформаційний тиск. От як ми сьогодні про це говоримо постійно, що Росія має позбутися цього права не тому, що вона навіть сьогодні вже там розпочала війну в Україні і щось порушує. Ні, тому що в 91-му році ми маємо приклад корупції секретаріату ООН, який дозволив поза правилами Росії зайти і зайняти не те місце, яке вона мала б зайняти. Ну, тобто не пройти через певні процедури. Тобто інформаційна складова дуже важлива. Третя складова, безумовно, ключова, я зразу на цьому наголошую, що як тільки ми будемо правильно фіналізувати війну, як тільки ми будемо йти до, скажімо так, звільнення своїх територій і Росія почне внутрішню трансформацію, от у цей момент можна буде достатньо спокійно, там, незважаючи на всі ті заяви, які сьогодні лунають, знайти механізм, повернутися в 91-й рік і таким чином скасувати рішення про прийняття Росії в якості члена, постійного члена Радбезу ООН. Тобто перемога України дозволить переформатувати, я так прямо скажу і відверто скажу, переформатувати багато юридичних формацій, міжнародних юридичних формацій. Тобто переписати архітектуру безпеки всього світу, про що президент вже кілька місяців і говорить, так? Оце ви зараз дуже важливу річ сказали і підкреслили. Війна закінчиться не ті, ну я маю на увазі, Україна переможе, і війна має закінчитись не тільки тим, що ми звільнимо свої території, а в тому числі і переформатувати контури глобальної безпеки як такої, і в тому числі повернути світу міжнародне право як єдиний механізм спілкування між державами. Оце також ключове завдання цієї правильної фіналізації війни. Тому безумовно, як тільки Росія програє, то після цього і Україна зможе більш суттєво там просуватись, наприклад, до членства в НАТО чи там до членства в Євросоюзі як такому, тому що не буде більше ніяких запобіжників, які там, ну, я маю на увазі пропагандистських запобіжників.
так само і міжнародні інституції зможуть все ж таки почати процес трансформації і реабілітації щодо функцій, які вони мали б виконувати. Тому що сьогодні, наприклад, та ж МАГАТЕ, теж ООН не виконують до кінця ті функції, які мали б виконувати в рамках навіть того конфлікту, який ми сьогодні бачимо в Україні. Ще згадаємо Червоний Хрест. Ви заговорили про майданчик, міжнародний майданчик для висловлення позицій, для підтримки України, взагалі, знаєте, цивілізованого світу. І от таким майданчиком, я припускаю, стане і саміт ЄС-Україна, який планується у лютому. До того, минулого року, в кінці, йшлося про те, що Володимир Зеленський, наш президент, отримав запрошення. Я так собі припускала, що, напевно, це буде за кордоном десь проводитися саміт. Але от остання новина, що саміт буде у Києві. І це, знаєте, так вражає, тому що а безпека, і хто наважиться, чи є у вас вже підтвердження, хто з лідерів європейських країн готовий приїхати, і наскільки оце знаково, що це за сигнал, кому? Давайте щодо того, хто конкретно приїде, ми будемо говорити вже напередодні, буквально, да? Ну, тому що все ж таки ви праві, безпека – це безпека, в тому числі під час війни, але я про інше. Це дуже символічно, що саміт ЄС-Україна відбудеться саме в Києві. Це підкреслює те, що Європа для себе однозначно вибрала сторону і більше не буде, та і сьогодні немає, але в принципі Європа кожним таким кроком, конкретним логістичним кроком, а в даному випадку це велика організаційна процедура буде, да? Ну, щоб саміт влаштувати в Києві, Європа підкреслює, що вона з Україною з принципових позицій знаходиться і буде до кінця. І це дуже символічно. Європа якби підкреслює, що оця епоха російськості, яка була довгий час в Європі, починаючи десь там з 97-го року і закінчилась з початком війни в Україні, остаточно закінчилась, оця Європа російськості не існує більше. Існує Європа українськості. Це дуже важливо зрозуміти, і це символічно для всіх тих, хто ще там має певні якісь нюанси. Ну, з точки зору, дивіться, політичні еліти, практично правлячі політичні еліти європейських країн, для себе визначились разом з Україною. Підтримуємо, надаємо зброю, надаємо фінанси, надаємо гуманітарну допомогу, приймаємо наших біженців, які тимчасово переміщуються за кордони, таке інше. Але іще окремі політики в цих політичних елітах, вони періодично говорять про те, що, а може, все ж таки будемо говорити і про Росію, в тому числі, про там якісь гарантії безпеки для Росії, про якесь обличчя Путіна, тому що це ж дуже важливо, це ж Європа не зможе існувати, якщо Російська Федерація не буде мати певних гарантій для свого існування. Це трошки дивно, але мені видається, що кожен такий логістичний крок, от як, наприклад, саміт, коли він пройде в Києві, чітко говорить про те, що Росія – це минуле, в тому числі для Європи минуле, а Україна – це і сьогодення, і майбутнє для Європи, і все буде робитися для того, щоб Україна якомога швидше була інтегрована в Європу. І фінансово, і економічно, і з точки зору транскордонності, і з точки зору військової солідарності і тому подібне. Тому мені видається, що це дуже, дуже круто, але крім того, це і сигнал Російської Федерації, що забудьте, будь ласка, про якісь там можливості фіналізувати війну на своїх умовах. Ні, якщо Україні знадобиться для перемоги ще додаткова допомога, то Європа буде це робити обов'язково. І оцей саміт буде підкреслювати, що для нас Україна – це пріоритетний напрямок сьогодні розвитку Європи в цілому. Це дуже і дуже потужний пропагандистський сигнал в доброму сенсі цього слова. Ми будемо сподіватися, що лідери цих країн захочуть все ж таки більше себе почувати в безпеці і допоможуть нам з новими комплексами ППО. Адже от ті, що є вже, ми, наші військовослужбовці, демонструють, як вони, ну, вражаючи, відбивають ракетні атаки, вони вміють, вони швидко вчаться користуватися цим озброєнням союзників. І от за обстріли і безпеку Росія почала більше атакувати Україну шахедами. Чи це свідчить про зміну тактики, чи все ж таки не будемо перебільшувати їхні військові таланти, і це дефіцит ракетного арсеналу? Це свідчить, панічно шукає спроможність завдати нам якомога більше шкоди. Вони розуміють, що це не повпливає на наше рішення довести цю війну правильно.
Вони розуміють, що це не повпливає на всі ці історичні пропозиції. Давайте сядемо за стіл переговорів і щось там зафіксуємо. Зафіксуємо, як вони кажуть, нову реальність, де ми у вас вкрали частку, ще додатково вкрали ще певну частку території. Вони все це розуміють. Вони розуміють, що наші військові будуть іти і звільняти свою територію в повному обсязі, включно з Кримом, підкреслюю, включно з Кримом. І вони сьогодні це бачать. Тому і окопи з'являються на півострові. Да, на нашому півострові росіяни риють собі ями. Ну, для чого вони будуть використовувати, це вже інше питання. Це питання недалекого майбутнього. І ми будемо бачити, як вони їх правильно використовують з української точки зору. Але між тим. І тому вони сьогодні використовують будь-які можливості, в тому числі шахеди, щоб просто завдати нам якомога більшої шкоди. От просто гадять, вибачте мене за таке, ну, не дуже доречне, може, слово в ефірі, але між тим, вони нам просто гадять, тому що це було святкові дні, і це було зрозуміло, що вони просто хочуть, щоб в нас там було менше опалення, менше електроенергії, щоб загинули цивільні і таке інше, щоб ми були в траурі, знову ж таки. Вони взагалі не розуміють Україну, і тому просто сьогодні від безсилля наносять ці удари. Дійсно, я тут вже перейду в математичну площину, дійсно, в них ракетна спроможність дуже і дуже вже невелика. Безумовно, шахедів набагато більше, тому що це, ну, достатньо прості у виробництві апарати. Але між тим, вони не настільки ефективні, безумовно, як ракети. І тому, тому будемо просто бажати ефективної роботи нашим ППО і нашим хлопцям, які збивають ці шахеди. І от наприкінці року всі голосно розмовляли, і експерти висловлювалися, і розвідка наша казала про те, що такі домовленості в них є у Ірана і Росії щодо надання балістичних ракет. Натомість вони отримують сушки, але пауза виникла. Щодо поставок, якось воно заморозилося, це питання. Ви тоді сказали, що від неробочих санкцій треба відмовитися, замінивши їх більш деструктивними заходами на зразок ліквідації заводів і арешту постачальників. Це ваша позиція, пропозиція була. Яку зворотню реакцію ви отримували з Європи, від Сполучених Штатів? Чи дійсно можна застосувати такі більш жорсткі інструменти? Тому що з Ірану, от я бачила, реакція була, вони там щось там загрожували тим, що в них терпіння не обмежене. Так? От, і на це теж дайте, будь ласка, оцінку. Ну, Ірану треба пройти через певні процедури для того, щоб внутрішні свої питання вирішити, а потім погрожувати світу. Да? Ну, тобто це якби трошки дивно звучить, особливо від людей, які, крім того, що вбивають своє населення, більше нічого не роблять. Але між тим, на мій погляд, треба дійсно чітко ставити правильний акцент. Ну, Іран допомагає Росії, свідомо допомагає Росії знищувати цивільне населення України, ну, тобто європейської країни. Треба про це публічно говорити, по-перше. Треба тоді думати, якщо санкції, які там вже більше двох десятків років практично працюють проти Ірану, не допомагають не виробляти в такому обсязі і крилаті ракети, балістичні ракети, перш за все, і дрони, це дивно. Бо ви собі представте, що уявіть, що ці всі балістичні ракети і дрони використовуються в тому регіоні, де знаходиться Іран. На хвилинку. Ви розумієте, що там буде відбуватись на Близькому Сході? І яким чином там буде перебудована вся архітектура відносин між державами? Але сьогодні Іран якби утилізує через Україну, утилізує ці свої ракети. Тобто надає можливість Росії вбивати наших громадян. То мені тоді дивно. Може, якщо санкції не працюють, але ми прийняли рішення на Радбезі ООН у 2015 році, що Іран не може виробляти все це, то можливо, якщо ми знаємо, що є виробництво, воно має бути в рамках міжнародного права, підкреслюю, це дуже важливо, на відміну від Російської Федерації. В рамках міжнародного права, якщо ми заборонили виготовляти, я маю на увазі світ, заборонив, є результативна частина, прийнята на тому ж Радбезі ООН у 2015 році, що це Іран не може робити, то може ми знищимо ці виробництва, тому що це буде абсолютно правдиво. Ну, тобто ми це зробили, тому що є резолюція, яка це зобов'язує світ зробити. Інакше світ отримає оці ракети, які можуть суттєво змінити щось на тому чи іншому континенті. Мені видається, що це логістично правильно. І я думаю, що сьогодні інші країни, про які ви згадали, в тому числі європейські чи американські, вони мають думати,
що треба робити, якщо конкретна країна порушує конкретну резолюцію Радбез. Ну, не можна ж просто сказати, так, вона порушує, ну все, будемо просто чекати. Ну, тоді, ви знаєте, тоді виникає знову ж таки питання, а навіщо робити вигляд, що ми внесли якусь резолюцію, яка має бути дієвою, заборонити щось робити і таким чином убезпечити території від використання тої чи іншої зброї, а на самій справі країна бере собі спокійно там десяток виробництв напрацьовує і після цього в неї тисяча, наприклад, дронів. Це ж дивно, пане Михайло, от повністю вас підтримую, тому що оці, знаєте, часи стурбованості і схвильованості вони точно прийшли, а досвід нашого війська на фронті доводить, що нічого краще немає, аніж превентивний удар. Я вам дуже дякую, що ви знайшли час з нами поспілкуватися. До нових скорих зустрічей, сподіваюся. Це був Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента.